Хочу нагадати всім керівникам фракцій, ми вам надіслали лист пропозицій про конкурс на посаду члена до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Величезна пропозиція звернути на це увагу до 14 грудня. Подати конкретні кандидатури на від кожної фракції і від громадських об'єднань, як це передбачено законом, до комітету на посаду члена Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, яка має надважливі функції за спостереженням за інформаційним простором української держави.